Зустрічаємо їх. Перший А-клас поведе світлою дорогою знань. Вчитель з великої літери Кривенко Ольга Михайлівна. Вітаємо їх! Буду радувати маму. Я бажаний в школі гість, мені вже виповнилось 6. Сьогодні радий, як ніколи, пойду з портфеликом до школи. Що маленькі з ростом дуже, не зважайте. Ми вас доженемо, тож надію майте. Ще колись дорослі будемо стояти, а чи нас тоді ви зможете впізнати? Нас іменинника везуть, вітаю з першим днем навчання. Знаєте, першокласники не підведуть, учитись є у нас бажання. До вчителів звернутися ми хочемо, бо мріємо порадників вас бачити. Любіть нас і даруйте нам тепло, і ми вам 100 разів за це віддячимо. Ми найменші школярі, годі бігати вдвоє, будемо читати, писати, літери і слова складати. Обіцяємо ми вам, і батькам, і вчителям, то ще дійте всі навколо, привітайте щиро нас. До наша рідна школа, ми прийшли у перший клас. Еще предстоит нам узнать, лучше читать и получше писать, но никогда не забыть тот урок, первый осенний тетрадный листок. Давай возьми.
Если много получишь, вы почти хорошо. Еще хорошо. Где учительница? Что ты здесь сделала? Шагает в школу. Молодцы, умные мальчики.